Чергове засідання у справі переселенця з Маріуполя, вчителя Володимира Щербини, відбулось сьогодні у комунарському суді Запоріжжя. Чоловіка звинувачують у скоєнні ДТП за участі патрульної поліції, що сталося у комунарському районі міста торік 30 серпня. Під час засідання заслухали обвинуваченого, переглянули відеодокази, обговорили доцільність повторного проведення технічної експертизи. Мене насторожує останній пункт вихідних даних, де слідчий просто на себе перебрав обов'язки суду і визнав мене там винним. Я не зрозуміла, в чому полягає невідповідність висновок експерта, яке проводилось в місті Запоріжжя. Тому я прошу відмовити задоволені питання. Володимир пригадує, у день аварії віз свою родину, дружину та двох малолітніх дітей у лікарню. Молодшому на той момент був місяць від народження. На перехресті в його автівку врізалася службова машина патрульної поліції. Я увімкнув поворот ліворуч завчасно, метрів, мабуть, за 70, може навіть раніше. Автомобіль патрульної служби рухався по смузі мого руху позаду мене в метрів, мабуть, 60, не менше. Рухалися вони без проблискових маячків і не подавали жодних попереджувальних сигналів про намір обгону. Тому було прийнято рішення починати манер повороту, за який я завчасно попередив. На відео, котре Суспільному надав пан Володимир, момент зіткнення, ці кадри зафільмувала камера, встановлена всередині патрульної машини. Авто поліцейських рухається вулицею Культурною, виїжджає на зустрічну смугу, обганяє попередню автівку, повертається на свою смугу і на перехресті врізається в лівий бік машини Володимира. Просто протаранив його на великій швидкості. В результаті аварії мій автомобіль, який майже вже закінчив поворот, розвернуло на 90 градусів в напрямок вулиці Культурної, а сам автомобіль полісмена, що рухався в патрульному автомобілі, протаранив і також опору світлофору. Адвокати не хотіли братися за цю справу, тому що всі правоохоронні органи були повністю пов'язані між собою. Тому вони зразу адвокатам казали, що пана Щербину посадять, він буде винний. Дружина Володимира Інна Щербина каже, не може збагнути, у чому винний її чоловік. Я запитала в них, що зробив чоловік, що він винний. Тільки в тому, що він все правильно їхав, дотримувався правил дорожнього руху, включив поворотник, так, він призупинився, ну як це робиться. Він винний у цьому, він говорить, він винний у тому, що треба було переконатися, що їдуть слідчі, що їде поліція. Я говорю, як він міг переконатися, як це було, вони вдарили в машину в секунду. За результатами досудового розслідування Володимиру Щербині вручили підозру у скоєнні кримінального правопорушення за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху. Водій патрульної машини отримав тяжкі тілесні ушкодження, а тому вважається потерпілим, зазначено в обвинувальному акті. Натомість Володимир переконаний, правила дорожнього руху порушив правоохоронець. Він порушив. Як мінімум три правила дорожнього руху – це обгін на перехресті, обгін біля пішохідного переходу і обгін автомобіля, що подав сигнал про поворот ліворуч. Сторона потерпілого поліцейського відмовилася надавати коментарі Суспільному. На наступному засіданні, котре відбудеться 20 березня, заслухають фахівців, які проводили технічну експертизу. Ольга Ларіонова, Олена Пода, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.